На цьому відео, яке Суспільному надала Держпродспоживслужба Вінниччини, видно, як утилізують птицю. За словами очільника служби Григорія Сидорука, за два дні тут спалять близько 80 тисяч курей. Саме стільки було на приватному підприємстві «Хутір», коли там зафіксували спалах грипу птиці. Почали учора о 7 вечора. На місці працюють дві бригади надзвичайників. У селі Бугаків Немирівського району курей вирощують на трьох підприємствах – ПП «Хутір», ТОВ «Немирів Агро», ТОВ «Колосок». Усіх них один власник. Перший випадок загибелі птиці тут зареєстрували ще 18 січня. Повідомив виконувач обов'язків начальника Немирівського управління Держпродспоживслужби Володимир Ткач учора на засіданні протиепізоотичної комісії. Було проведено патрозтин. При патологічному розтині характерних признаків грипу не було виявлено, і при лабораторному дослідженні був підтверджений діагноз грипу птиці. Галина Громович тримає два десятки курей. Її подвір'я поруч із підприємством «Хутір». Говорить, про спалах грипу птиці чує вперше. Вони там сплять, а це літо в мене тут були молоднячоки. Я нікуди не виходжу і нічого не знаю. Ну це ж убиток для колгоспу цього і для тої фабрики. Це ж стільки затрати такі великі. І пропасти всьому. Боже, це не перенести цього всього. Як же ж це так? Ну, чого це воно так вийшло? А це Наталя Стаєцька, сусідка пані Галини. Курей немає, тож, каже, не переймається. На хазяйстві качки і коза, коти і собаки. Чула, що падіж, бо якби я з дівчатами общаюся, ті, що працюють. Поспілкуватися з директором приватного підприємства «Хутір» на місці Суспільному не вдалося. Керівництво якесь можна ваше поспілкуватися? Почекайте, що це спитати. Директора немає. На сайті «Юконтроль» Лариса Кучер вказана як директор КПП «Хутір», ТОВ «Немирів Агро», ТОВ «Колосок». Телефонуємо за номерами, які значаться за цими підприємствами. Там ніхто не відповідає або ж говорять, що помилилися номером. Спалити близько 80 тисяч курей, відходи їхньої життєдіяльності та продукцію мали за добу, втім не встигли, каже очільник обласної Держпродспоживслужби Григорій Сидорук. Вінницька область – це перше, де з'явився грип птиці. Це не пташиний грип, це грип птиці, зовсім інший вид. Теоретично є можливість зараження свиней і людини, теоретично, але це тільки ті, хто працюють з хворою. Безпосередньо. Да. Тому ми одягаємо комбінезони і маски. Для решти не загрози немає. Джерело зараження птиці поки не встановили, додає Сидорук. Ймовірно, на озеро, яке знаходиться поблизу підприємства, прилітали дикі качки і лебеді, а це й могло стати причиною поширення вірусу, говорить Сидорук. Звідки воно взялося там? Хоча рядом водоймах, хоча там прилітали й лебеді. Це поки що теоретично ми не встановили, бо не встигли. Через Вінницьку область закрили по експорту тих птиці і яйця. Після того, як ми промоніторимо захворювання людей, не буде захворювання серед птиці, то 21 день і знімається карантин, і вони вже можуть готувати приміщення для слідуючих птиць. Ірина Хоходра, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.